Кафедра культурології та філософії діє з 1996 року. Ми маємо понад 20 випусків бакалаврів та магістрів культурології. Також займаємося випуском бакалаврів практичної філософії і магістрів релігієзнавства. Дисципліни на кафедрі забезпечуються докторами та кандидатами філософських, історичних та філологічних наук. При кафедрі діє кілька гуртків, а також філософський клуб і лабораторія гендерних досліджень. Наші студенти, які навчаються за освітньо-професійними програмами культурологія, практична філософія та релігієзнавство, мають можливість міжнародного стажування, зокрема через програму Erasmus+. Наші випускники працюють у сфері гуманітаристики, особливо в органах державного управління, в освіті, в журналістиці, як культурні аналітики, організатори культурних подій, а також як консультанти. На кафедрі спеціальність культурологія забезпечується на двох рівнях – бакалаврському та магістерському. Сучасні культурологи повинні володіти різними знаннями – теоретичними і практичними, тому вони мають можливість слухати різні курси, які стосуються теорії та історії культури, починаючи від історії античності до сьогодення, а також такі унікальні курси, як культурна політика, культурні індустрії, масова культура, постмодернізм, сучасне мистецтво та багато-багато інших. Окрім того, вони можуть обирати вибіркові курси як професійного, так і загального циклу. Культурологи – це люди, які повинні розуміти сучасні соціокультурні процеси, впливати на них, формувати здорову українську культурну політику і загалом бути сучасними та інноваційними. Освітня програма практичної філософії – це абсолютно інноваційний напрям гуманітарної освіти. Декілька років тому ми проаналізували ринок праці і помітили, що на чолі більшості світових корпорацій стоять саме філософи, оскільки вони мають можливість і вміння чітко приймати рішення у невизначених ситуаціях. На нашій освітній програмі ми навчимо вас критично та креативно мислити, і це допоможе вам реалізувати себе на сучасному ринку праці. Україна – поліконфесійна держава. Ми зберігаємо традиції і історію великої кількості конфесій та національностей. Саме на збереження традицій та сучасні тренди орієнтована магістерська програма релігієзнавства. На цій освітній програмі ви зможете вивчити історію державно-церковних відносин, конфліктологію, політологію, соціологію релігії, мистецькі тенденції, експертизу творів сакрального мистецтва. Зможете зреалізувати себе в державному управлінні, в місцевому самоврядуванні, стати консультантом, членом громадської чи благодійної організації, здійснити своє власне наукове дослідження. Шановні абітурієнти, щиро запрошуємо вас до нашої академічної родини. Кафедра культурології та філософії чекає на вас.